фланг V5. Дуже цікавий плеєр. І оскільки він з'явився в мене, а це давнішня моя мрія, колись я дуже хотів такий плеєр, дуже він мені подобався зовнішньо, і тепер настав час розповісти про нього. Ось ви бачите, який красень виглядає і відчувається в руках дуже брутально. Такий собі чоловічий аксесуар. Передня панель з металу, дуже все добре із сторони якості. Нема до чого тут зовсім, ну, як на мене, зосереджувати увагу в плані якості, а в плані того, як ним користуватися, є декілька питань. Тут все реалізовано за допомогою кнопок. Ви бачите, зараз я його включу. Ось він запускається. І в плані роботи тільки декілька питань. Перше, те, що він відтворює внутрішню пам'ять і пам'ять карти роздільно. В меню можна вибрати отак от папки відтворення. Бачите, є пам'ять внутрішня і зовнішня. І вони відтворюються окремо. Це мені не дуже подобається. І ще мені не подобається те, що не запам'ятовує він порядок відтворення композицій. Потрібно кожного разу отак робити, бо я люблю слухати музику рандомно. Що ще? Цей монохромний дисплей, як на мене, це дуже класна річ. Бо, по-перше, так можна зекономити заряд батареї. І, як на мене, то не дуже воно і потрібно дивитися на якісь там обкладинки альбомів тощо. Гучність тут, як на мене, достатня, занадто достатня. І якщо вам її мало, то або ви використовуєте якісь тугі навушники, то тут можна додати гейну. А якщо у вас навушники суховаті, то тут можна додати ще й басу. Цими функціями я не користуюся, але комусь вони будуть важливі. Також тут можна заряджати плеєр із мікро-USB роз'єму і з такого от роз'єму, який тут знизу. Це HDMI. От. Ще є вхід і вихід цифрові, які реалізовані тюльпанами. Так, ну тут таке колесо для управління і кнопки навігації назад, до попереднього пункту, назад пісня, вперед пісня. Плей-пауза, ось кнопка посередині. Ну і колесо навігації працює доволі добре. Такий плеєр не соромно засвітити перед друзями, як такий гарний чоловічий аксесуар. І, як кажуть, накачаний товариш, з яким не страшно піти десь у розвідку, або погуляти по підворотнях, або понад кладовищем. Тому, якщо щось, то можна комусь і впаяти. І не даремно цей пристрій я називаю брутальним і чоловічим, бо він, і не тільки я це помітив, а й багато хто до мене, що він добре
почувається на рок-музиці, на якихось тяжких стилях і всілякого там джазу, якогось інструменталу. Та й якщо так подивитись, то є любителі, кому і не жорстка якась, не складна електронна музика буде тут заходить. І ось ви бачите, у мене тут от такі от вкладиші. Це на SHCK B40. Ще його можна називати таким роздмухувачем вкладишів, бо недорогі, якісь бюджетні вкладиші, ну, дуже класно грають. Я ніколи не думав, що ці B40 будуть так класно грати з цим плеєром. Ну, і взагалі так класно грати. Бо він їх роздмухує так, що вони по своїй якості звуку наближаються до найкращих представників цього жанру навушників. І от якщо у вас є, і ви вкладишник, і полюбляєте цей форм-фактор, то такий плеєр, ну, як на мене, потрібно десь знайти і спробувати. Дуже класно, дуже живо, дуже натурально. Таке складається класне відчуття, що ви слухаєте якісь повнорозміри. Тому і музика, і такі всілякі там ударні якісь і клавішні дуже класно відіграються. Одне лише мені не дуже сподобалось, як себе він поводить, і коли є якихось багато духових інструментів, або ну, не багато, вони можуть бути пронизливі дуже, і якщо навушники не дуже контролюють цей діапазон, то можливо, що буде ну, несприйняття чи відраза від такої музики. А так, доволі добре він відіграє, особливо із вкладишами. Якщо брати до уваги ще й внутріканальні якісь монітори, то з ними він теж добре грає, але тут треба пам'ятати про те, що це таки, мені здається, плеєр не для дуже дорогих навушників, тому з якогось бюджетного класу навушників він може вичавити багато чого, а якісь дуже дорогі, дуже якісь чутливі, дуже витончені якісь навушники, то мені здається, вони заслуговують на щось більш витончене. І взагалі, от якщо слухати такий плеєр, то ти розумієш, що йому не вистачає оцеї якоїсь витонченості, якихось нюансів передачі, особливо середніх частот. З басом тут все добре. Напор такий, що, ну, ви чули, тяжка музика в мене в плеєрі грала, і цього напору вистачає за глаза. А якщо вам потрібно якоїсь такої більш теплої, більш інтимної обстановки, то тут потрібно щось підібрати більш таке м'яке. Ну, тут вже підбор треба робити за допомогою навушників. Отже, якщо дивитися, то в бюджетному сегменті це, як каже молодь, бомба-ракета і не менше. Якщо ви не слухали такого плеєра, то раджу вам його послухати. Як мінімум це цікаво, а як максимум ви в нього закохаєтесь і, можливо, придбаєте.
якщо його ще десь можна знайти. От такий він брутальний красень, накачаний товариш, який в потрібний момент може розвеселити, а в якийсь момент може допомогти зламати комусь щелепу. На цьому все. На все добре.